Тату, привіт. Ну ти знаєш, зараз не можу приїхати, я зайнятий. Давай. В ефірі програма «Світлі гості» на Світлому радіо. Нас відвідав відомий гурт «П'ятий океан». Ми продовжуємо наше інтерв'ю. Нам надійшов телефонний дзвінок від радіослухача. Вітаємо. Добрий вечір. Можна замовити пісню? Для тата. В нього сьогодні день народження. Якраз нещодавно вийшла нова пісня гурту «П'ятий океан» про тата. Тож нехай вона стане музичним подарунком для вашого батька. У твоїй пустій кімнаті тільки спогади і сон. Обіпрись на мене, тату, ходи, вийдем на балкон. Я веду тебе намисто, глянь старенький самокат. Він везе мене в дитинство і тебе везе назад. Дай же, татові, мій Боже, сили дай на схилі літ. А без нього я не можу, помарніє білий світ. На моєму видно колі, зорі дивляться на схил. Так як зараз я ніколи свого тата не любив. Мою душу обезболив погляд батька, а слова розуміє, як ніколи, розтривожена душа. Сторінки перегортає, вітер книгами біжить. Що попереду, не знаю, але зараз добра мить. Щоби визнати правдиво і сказати це тобі, я і сильний, і щасливий, поки ти є на землі. Дай же, татові, мій Боже, сили дай на схилі літ. А без нього я не можу, помарніє білий світ. На моєму видно колі, зорі дивляться на схил. Так як зараз я ніколи свого тата не любив. Дай же, тато, він і Боже, сили дай на схилі літ. А без нього я не можу, помарніє білий світ. На моєму видно колі, зорі дивляться на схил. Так як зараз я ніколи свого тата не любив. Мою душу обезболив погляд батька, а слова розумію, як ніколи, розтривожена душа. Мою душу обезболив погляд батька, а слова розумію, ніколи, розтривожена душа. Тату, я зараз приїду. Дай же, тату,